Повертається додому, російський позиціонер Олексій Навальний у своєму інстаграмі повідомив, що вже на цьому тижні збирається до Росії. За його словами, квитки вже придбані 17 січня рейсом російської компанії «Побєда» він прилетить у Москву. Напередодні у російській службі виконання покарань заявили, що клопотатимуть, аби Навальному умовний термін позбавлення волі замінили на реальний. Пояснили це тим, що політик не з'явився до свого інспектора Навального отруїли наприкінці літа. Три європейські лабораторії виявили у його аналізах сліди отрути з групи новачок. Міжнародна група розслідувачів встановила і оприлюднила імена працівників ФСБ, причетних до отруєння Навального. Сам політик впевнений, що його намагались вбити за розпорядженням Володимира Путіна. У Кремлі досі не визнають факту отруєння Навального. А Путін під час останньої прес-конференції заявив, що якби хотіли отруїти, то довели би справу до кінця.